Сьогодні у всьому світі проводять заходи до Дня боротьби з раком. Всесвітній день боротьби проти раку проголошений Міжнародним союзом з боротьби з онкологічними захворюваннями, що відзначається щорічно 4 лютого. Мета цього дня у всьому світі – це підвищення обізнаності людей про рак як один із найстрашніших і згубних захворювань нашої сучасної цивілізації. Залучаючи увагу до запобігання, виявлення та лікування цього захворювання, можна домогтися гарних результатів, а в деяких випадках – і повного одужання. Міжнародний день захисту від раку закликає широку громадськість до завдань, що стоять перед нашим світом в боротьбі з раковими захворюваннями, і закликає небайдужих політиків і організацій членів UICC відноситься до раку як до одного з політичних пріоритетів. На даний момент вже відомо, що виникнення 43% ракових захворювань можна було б запобігти, орієнтуючись і дотримуючи елементарні норми здорової поведінки, огорожу доступу до куріння дітей. Боротьба з курінням як таким – фізична активність, збалансована та здорова їжа, своєчасна вакцинація проти вірусів, які викликають рак, печінки і шийки матки, утримання від тривалого перебування на сонці та в солярії, своєчасна діагностика і увага до власного здоров'я.